Доброго дня, це «Лінія фронту», спільний проект військового телебачення України та телеканалу «Ми Україна». Сьогодні, як завжди, будемо говорити про війну та все, що з нею пов'язано, зокрема, традиційно покажемо найцікавіші факти, які зіпнували очевидці усіх подій. Також поговоримо про ситуацію детально поговоримо про ситуацію на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Як ви знаєте, за підтвердженими даними, росіяни зосередили там дуже велику кількість сил, як живої сили, так і ресурсів, і вже кілька тижнів проводять наступальні операції. Чи є в них якісь успіхи, чи є на цьому напрямку якісь загрози для Сил оборони України, поговоримо з нашим гостем. Ну і про ноу-хау, яке зараз тестується і в перспективі допоможе захистити українські танки від російських дронів, також згадаємо. Ну, а почнемо традиційно з першої рубрики «Лента за лентою», де покажемо найяскравіші відео, які ми знайшли в інтернеті. Ну і саме перше, це те, чого давненько, мабуть, не було. Ми часто бачимо записи з дронів ураження ворожої техніки та піхоти артилерією, чи дронами, чи ракетами. А тут класична буквально засідка, в яку потрапили окупанти з одного з підрозділів їхнього ВДВ. Ось вони висунулися з боку Андріївки, це на Бахмутському напрямку, на околицю Кліщіївки, як пишуть, і втрапили в засідку українських оборонців. Ось так ось вони попадали з броні. Ми бачимо враження, мабуть, з гранатомета, скоріш за все, їхньої БМП. Після чого БМП ганебно втекла, покинувши свій десант на призволяще. Ще, якщо придивитися, вона ще переїхала свій десант, не просто втекла. Ну, не без того. Він дуже так якось панічно маневрував під час цього на дорозі, замість того, що якщо вже тікаєш, тікай по прямій, але він щось, мабуть, намагався ухилятися від можливих реактивних гранат чи ще чогось. І ось так вони лишилися, якийсь час відстрілювалися. І що цікаво, російські провоєнні всілякі блогери, вони намагалися запевнити, що нічого страшного не сталося, що хлопці з їхнього ВДВ, це ж ми знаємо, елітний, героїчний вид військ їхніх, що вони мужньо прийняли бій і вийшли з нього без втрат. Чесно кажучи, будь-якій адекватній людині важко зрозуміти, як такі ситуації, коли ти їдеш розслаблений на броні і втрапляєш в засідку ретельно підготовлену, як можна вийти без втрат, мені особисто не зрозуміло. Можна, якщо ти покажеш перші 30 секунд відео, так, як це робити росіян. Так, і не покажеш наслідки цього всього, не покажеш ці трупи, які валяються на дорозі. Ну, ти сказав, що ми давненько не бачили. Я, чесно кажучи, взагалі не пам'ятаю, щоб ми колись показували у нас в програмі зафільмований розгром групи елітних військ, по суті, в такій кількості. Особливо, фактично, стрілецькою зброєю. Так, і переважно, там, я так розумію, гранатомети були, міномети і стрілецька зброя, і цього вистачило, щоб... Міномети були десь далі, вочевидь, які. Щоб... Ну, і на такій короткій дистанції, насправді, використовувати артилерію і міномети, зокрема, доволі небезпечно для своїх же. Але найголовніше, напевно, що цю засідку організували не якісь там сили спеціальних операцій, ну, якісь це, я жартую, так? Що це відео нам показала бригада з гвардії наступу, власне, поліцейська бригада, яка має назву «Людь». Вона називається чомусь «Об'єднана штурмова бригада «Людь». Ну, об'єднана, вочевидь, ну, для мене це новинка, чесно кажучи, але оскільки, як виявилось, в її складі є цілі полки, а не батальйони, ну, тому, напевно, вона об'єднана, але це дрібничка. Тобто, елітні війська Росії були знешкоджені фактично українськими поліцейськими. Я не хочу принизити якось статус українських поліцейських чи поліцейських загалом, але ми не розуміємо, що поліція призначена трошки для іншого. Але коли вся країна воює, воювати доводиться і поліції, і, як ми бачимо, робить вона це доволі успішно. Я думаю, що це зайвий раз доводить, що ситуація для росіян, м'яко кажучи, тривожна поблизу Бахмуту, де Збройні сили України продовжують просування на північ чи на південь від міста. Це просування і тиск Збройних сил України змушує їх ухвалювати якісь, можливо, десь поспішні рішення або десь рішення, які не підкріплені даними розвідки, скажімо так. Абсолютно. Ну, тобто вони нервують і, як наслідок,
Окрім того, що Збройні Сили України знають, як робити свою роботу, вони ще допускаються помилок, які призводять для них до таких наслідків. Хотілося, щоб таких наслідків було побільше, оскільки це пошвидше призведе до завершення війни. Далі ще додам заради справедливості, що ця операція була проведена поліцейськими разом з українськими вже десантниками з 80-ї десантно-штурмової бригади. Далі про потужність ударів хаймерсів. Спецпідрозділ «Кракен» виявив позиції з двома ворожими градами, скоригував вогонь, і на відео ми бачимо, що якби на кілька метрів в бік, то результат був би ще більш переконливий, але тим не менш, влучання все ж таки було, і сила удару була така, що снаряди почали детонувати, а з кабін цих градів почали вивалюватися окупанти. Принаймні, от одного з них вдалося зафільмувати. А, мені підказують, що там трьох видно на цьому відео. Ну, я думаю, скільки було, стільки і вибігло, тому що сидіти в тих градах, коли тебе так точно б'ють хімарси і так близько, точно немає сенсу. Ну і далі традиційно зараз дуже популярними, розповсюдженими на полі бою є так звані FPV-дрони, які показують дуже велику ефективність. І тут ми бачимо зафільмоване влучання і, власне, знищення. Зараз ви побачите, як це відбулося. Ось ще секунду, секундочку. Це відбулося яскраво. От. Це, ну, навіть більш ніж яскраво. Це була важка вогнеметна система «Сонцепьок» російська. Дуже небезпечна річ. Небезпечна саме тим, що вона використовує термобаричні боєприпаси, від дії яких важко сховатися за будь-якими там перепонами чи в укриттях. Ну, В принципі, чудово вибухають на борту цієї установки. Я не буду переповідати принцип дії термобаричних боєприпасів, але це дуже неприємна річ. І ось чергову таку систему, яких не дуже багато росіян, будемо відверті, знищили наші оборонці. Ну і таким відео милуватися можна, як на мене, просто нескінченно. Ну і за даними порталу Орекс, який рахує кількість втрат техніки, як з українського, так і з російського боку, це вже сьома підтверджена така система, яка була уражена на території України. Ну і є дані, що загалом уже 11 сонцепьоків спеклися на українській землі. Але як би там не було, хотілося, щоб таких відео було побільше, тому що дійсно зброя страшна насправді. І найцікавіше, що деякі з них були затрофейні українськими військовими. Як мінімум одна, і мені показували. Використовують це. Далі спільне відео від аеророзвідників бригади «Карадах» гвардії наступу на запорізькому напрямку. Хлопці виявили побратимів, поранених із танкової бригади. Ті були за кількасот метрів всього від ворожих позицій. Спочатку їм скинули воду та ліки з запискою, в якій було зазначена інструкція, що робити далі. І далі дроном хлопців вивели вже до наших. Повідомляється, що один з бійців мав тяжке поранення. Але всі вони вийшли живі до своїх, і я сподіваюся, їм була надана кваліфікована допомога, і вони вижили, навіть той, що був тяжко поранений. Далі будемо говорити про ситуацію на лініях бойових зіткнень. Зокрема, детально, як я і обіцяв, зупинимося на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Спробуємо розібратися, що ж там зрештою відбувається. Ну, почати, мабуть, варто з вчорашнього масованого ракетного удару по Україні. Таких, відверто кажучи, давно не було. По-перше, ворог давно не використовував крилаті ракети повітряного базування типу Х-101, Х-555, які запускаються зі стратегічних бомбардувальників. Мало того, що вчора вони були використані, ще й у великій кількості. Повідомляється, що з 8, хоча летіло 12 цих бомбардувальників, було випущено 36 цих ракет. І вони доволі довго, всі пам'ятають, як довго тривала ця тривога, довго літали Україною, поки нарешті не досягли аж західних регіонів. Повідомляється, що однією з цілей був аеродром у Хмельницькій області. Загалом сили протиповітряної оборони знешкодили завчора 40, за уточненими даними, крилатих ракет. Тобто, мало того, що після великої перерви понад місяць були використані саме ракети повітряного базування, а по-друге, у великій кількості. Ну,
було відчуття і припущення цілком логічні, що ворог накопичує ці ракети для чогось. Чому він саме вчора зробив цей удар? Ну, важко здогадатися, але це було саме так. Крім того, повідомлялось про запуски кінжалів, але наразі про наслідки їх прильотів чи неприльотів не повідомляється. Але, до речі, росіяни про це пишуть як про удар возмізді, очевидно, натякаючи на помсту за, навіть не знаю за що там. В принципі, можу собі щось придумати, але досі за кримський міст. Але ще цікаво, на аеродромі базувалися, в тому числі повідомляють моніторинг пабліки, в інтернеті вчора про це писали, що там базувалися Су-24 колись, можливо, і зараз, ну, які є носіями ракет, базувалися, які є носіями ракет Storm Shadow. І я думаю, що ніяка возмездія тут абсолютно ні до чого, це цілком раціональний удар, тому що Storm Shadow їм дошкуляють, і вони намагаються хоч щось з ними зробити, і цілком раціонально, що вони намагаються знищити носії цих ракет, якщо самі ракети для них важко перехоплювані. Ну, так, вочевидь, там, де носії, там і ракети. І їх набагато простіше знищити на місці базування, ніж в повітрі. Це саме те, чого не вистачає українцям, бо наші оборонці змушені нейтралізувати кожну ракету окремо в повітрі, замість того, щоб, маючи хоча б щось схоже на далекобійне ракетне озброєння, знищувати їх, власне, там, звідки їх запускають. Ну, будемо сподіватися, що все ж таки Сполучені Штати нададуть нам хоча б ракети Атакамс з дальністю дії 300 кілометрів. Ще додам, що вночі вже після того, початку в день вчора, були збиті дві ракети «Калібр» на Вінниччині, а вже після масованої ракетної атаки вночі дві ракети «Калібр» прилетіли в Одесу, їх знешкодити не вдалося, пошкоджена часткова інфраструктура і загинув цивільний охоронець, як було повідомлено сьогодні зранку. Переходячи до лінії фронту, напевно, варто піти цього разу з півдня на північ. І почнемо з приємних новин. Це новини, ну, по-перше, на південь від Оріхова. Це всім відомо вже село Роботине. Там йдуть доволі серйозні інтенсивні бої. Українці поступово просуваються в цьому напрямку. А трошки на схід, на напрямку Бердянському, так званому, так, на південь від Великої Новосілки, повідомляється про успіхи в селі Старомайорське. Ви бачите, тут воно позначено в такій собі сірій зоні. Наразі невідомо, чи повністю воно звільнене. Офіційних повідомлень про це не було, але речник Генерального штабу Андрій Ковальов сьогодні зранку повідомив про те, що успіхи в цьому населеному пункті є. А ще вчора з'явилося відео від Сил спеціальних операцій, на якому показані дії зачистки, чи, як правильніше, напевно, казати, прийнято офіційно, стабілізаційних заходів в цьому населеному пункті, під час яких наші спецпризначенці взяли навіть в полон кількох російських, знову ж таки, десантників. Щось забагато стало десантників російських на лінії фронту, вочевидь, після великих втрат вони позаписували всі десантні підрозділи, ну, всіх, кого можна і не можна. За які мають властивість закінчувати. І тепер вони носять горде, для російського суспільства, горду назву десантників, але насправді воюють вони, бачимо, як. Ну, воюють по-різному насправді, але це не є чимось великою якоюсь перепоною для українців. Далі швиденько підемо на північ. В Мар'їнці традиційна ситуація, росіяни атакують, українці обороняються. Схожа ситуація і в Авдіївці. На Бахмутському напрямку українці атакують традиційно для останніх тижнів уже і на північних, і на південних околицях міста. Зокрема, основні, наскільки можна зрозуміти з повідомлень і ситуації на карті, події відбуваються саме на південь від міста. Це в районі сіл Кліщіївка та Андріївка. Ми вам вже показували відео розгрому російських десантників. І це сталося саме в Кліщіївці. Тут теж є певне просування і успіхи наших військових. Сподіваємося, вони будуть і надалі, і ще більш успішні. Переходячи до ситуації на Лиманському та Куп'янському напрямку, тут все не настільки райдужно для українців, бо останні
Ну, кілька днів чи навіть тиждень, як казав Богдан, тут відбувається справжня наступальна операція росіян. І за даними з відкритих джерел, не підтвердженими офіційно, але тим не менш, на Куп'янському напрямку росіянам навіть вдалося просунутися на кілька кілометрів вперед. Після чого вони навіть задіяли свої основні сили. Наскільки, чому і яких обмежень, в яких обсягах, невідомо. Але ми про це, про ситуацію на цьому напрямку, ми поговоримо з нашим сьогоднішнім спікером. Це Іван Ступак, військовий аналітик, колишній співробітник Служби безпеки України. Вітаємо вас, Іване. Да, вітаю, студія, вітаю. Добрий день. Як ви оцінюєте ситуацію на Куп'янсько-Лиманському напрямку, оскільки є багато протирічних даних звідти і про якісь успіхи росіян, і про провали росіян, знову ж таки, на цій ділянці фронту, і про небезпеку, яку вони там створюють, також є різні оцінки цієї ступеня цієї загрози. Як вам здається, що там відбувається? Ну, недооцінювати не будемо. Ми бачимо, що з січня місяця росіяни там накопичили значні ресурси. Ну, почали накопичувати. Наші військові все це бачили, чудово розуміли. І зараз відбувається процес стримування росіян, скільки це можливо. Звісно, є там певні успіхи в них, але ще раз, всі успіхи або невдачі росіян, це повинні коментувати тільки виключно наші офіційні особи, оскільки бувають, ну ви краще саме навіть знаєте, багато таких моментів, коли одне невеличке селище або позиція по декілька разів на день може переходити з рук в руки, і там цивільне населення не встигає. Так ми взяли його чи не взяли? Чи ми залишили його? Що відбувається? Взагалі не зрозуміло. Тому зараз там відбуваються такі дії, щось там, ну є в них успіхи певні, наші військові постійно їх відтискають, але ще раз, 100 тисяч військових, да, там скільки, 900 танків називалося, 1500 БМП, ну різних броньованих технік, одиниць, це дуже-дуже багато. Я бачу особисту ситуацію, це ж багато, як для них, так і для нас. Тобто тут називається, хто пересидить в шпагаті, для кого це більш комфортніше. Росіяни намагаються створити нам велику точку напруги, да, ось на цій ділянці фронту, щоб ми позабирали всі свої резерви, попалили там, да, щоб наш наступ на півдні завалився. Ну і ми розуміємо це, тримаємо росіян в такому шпагаті, де в них там на сході велика кількість людей, на півдні вони намагаються передавити ситуацію траншеями, мінними полями, сподіваючись, що цього вистачить, щоб нас зупинити. Пане Іване, а от в цій ситуації, наскільки раціонально, на вашу думку, з боку тих же росіян, маючи справу з українським наступом на півдні, в районі Бахмута, наступати самим на іншому напрямку? Ну, ви казали про шпагат, зрозуміло, але от чи не можна перехитрувати самого себе в цій ситуації? Коли в тебе потихеньку валиться оборона десь не так швидко, як нам хотілося б, а ти ще наступаєш в іншому місці? Ну, дивіться, ми ж з вами зміркуємо з військової точки зору, да? Ви правильно це кажете, а в Росії ж є ж політика. Політики там частково, вони там їхнє слово зверху, да, знаходиться. Треба тримати, наше тримати. От треба, сказав, да, як Бахмут, треба його взяти. З якою метою? Що це вам дає? Навіть вони самі казали, та нічого вона нам не дає, да? А от ну, треба взяти, якесь сакральне значення. Ось це сакральне, це постріл ногу в голову і по кругу. А на вашу думку, що може цю ситуацію змінити, от цього шпагату, як для Збройних сил України, так і для окупантської армії? Які події можуть переламати хід бойових дій на цій ділянці фронту? Ну, от сьогодні буквально там скільки годин тому я побачив повідомлення. Ну, звісно, це від західних джерел, що Україна прийшла до нової фази, там по-новому рухається, там є просування, але ну, треба дочекатися повідомлень до Ганни Малєр. Вона точно скаже, що відбувається насправді, наскільки це можливо дійсно казати. І коли ми побачимо дійсно прорив на півдні, я так вірю, що росіянам доведеться, да, забирати якісь частини своїх підрозділів, частини підрозділів зі сходу і в аварійному режимі, в такому пожежному режимі кидати їх на південь, щоб закривати всі дірки. Бо зараз сподівання у росіян здебільшого це на фортифікаційні споруди і мінні поля, і все. А якщо росіянам вдасться десь прорватися на цій ділянці фронту, де вони зосередили свої сили, я маю на увазі прорватися якось більш-менш масштабно, тобто створити реальну загрозу просування, наприклад, далі на Донецьку та Луганську області, то що це буде означати для Збройних сил України?
Ну, це буде ну не дуже приємно, але я впевнений, що такі всі прорахунки, розрахунки у нашого генштабу є. Є розуміння, а що буде, якщо, да, і там по 2-3 варіанти на кожний варіант розвитку подій в нас є запасний. Тобто ми ж не росіяни, не так, що ну пішли там, да, там за 3 дні все зробимо, а далі, як карта ляже. Тобто все ж розраховується. Дякую вам, Іван Ступак, військовий аналітик, колишній співробітник Служби безпеки України, був з нами на прямому відеозв'язку. І, дякую. На його думку, Генеральний штаб Збройних сил України контролює ситуацію на Куп'яно-Лиманському напрямку. І у разі, якщо додав би про доведеться цей буде реагувати. Що, ну, це чисто теоретична думка мені прийшла. Така, що те, що ми називаємо зараз нашим контрнаступом, насправді, з точки зору військової термінології, є наступом. А от на Лиманському напрямку, при певному збігу обставин, якраз може відбутися контрнаступ, коли після того, як цей наступ противника захлинеться, то наші війська теоретично, я не кажу, в мене немає жодної інформації про плани Генерального штабу, але теоретично може статися так, що саме там українці перейдуть в контрнаступ. І ну, наскільки це вигідний напрямок, мені теж важко судити, але тим не менш теоретична можливість цього цілком є. І також від себе додам, що я вчора побачив багато різних реакцій, хоча є дійсно новини, які я дізнався там особисто від військових, які не надто приємні для нас, але така реальність, але нічого страшного там немає, на цьому напрямку не бувається. Тобто дійсно на певних ділянках фронту дуже і дуже важко зараз, але з іншого боку, я думаю, помилково сприймати ситуацію там, що ми десь втратили якийсь кілометр там території чи якесь одне село, і це вже робити з цього трагедію і так далі, оскільки враховуючи який масив сил накопичений із нашого боку, із їхнього, перехід території із рук в руки, дійсно інколи впродовж доби, це абсолютно нормальне явище, тому треба довіряти офіційним джерелам, довіряти Збройним силам України і, звісно, стежити за цією ситуацією, у чому допомагаємо вам ми. Ну, а далі наша наступна рубрика «Воєнтех». Отже, рубрика «Воєнтех» і говоримо про те, як захиститися від дронів. Напевно, не буде перебільшенням констатація того, що дрони відіграють ну ледь не вирішальну, але дуже важливу роль у нинішній війні. І серед них дуже небезпечними є, або якщо говорити про використання нами, ефективними FPV-дрони. Буквально сьогодні ми показували, як такий дрон знищив сонцепьок і танки. Вони знищують все, будь-які види техніки. Але мусимо розуміти, що Україна не має якихось ексклюзивних прав на їх використання. Це доступна технологія, і росіяни використовують їх також. Ну, загалом використовують різні засоби протидії. Зокрема, ось ми можемо показати відео, як над САУ «Краб» була натягнута металева сітка, яка, як виявилось, є доволі ефективним засобом захисту від тих самих ланцетів російських. І часом дрони камікадзе заплутуються навіть в маскувальних сітках, але ті самі FPV-дрони, вони керовані оператором, який може доволі ефективно змінювати траєкторію руху, тому напевно металева сітка в цьому плані не завжди є ефективним засобом, але сучасним високотехнологічним є система радіоелектронної боротьби. І є новина, що українські волонтери вже 3 тижні випробовують таку систему в українських військах на одному з танків Т-72, і за 3 тижні жоден ворожий дрон камікадзе по цьому танку не поцілив, хоча той, що працював з ним разом, або не один навіть, вони зазнали певних ушкоджень від цих дронів, а тут система поки що працює 100%. Що це таке взагалі системи РЕБ для боротьби з дронами і як можна їх розвивати, ми сьогодні говоримо з Сергієм Флешем, військовослужбовцем та експертом з радіотехнології. Пане Сергію, добрий день. Добрий день. Та, бажаю здоров'я, добрий день. Скажіть, будь ласка, наскільки, на вашу думку, в принципі, РЕБ, чи є він ідеальним, найкращим, чи лише одним з засобів протидії ворожим безпілотникам? Ну, смотрите, якщо ми говоримо о FPV, то есть на даний момент именно они причиняють нам самый максимальный вред. Если раньше большинство запросов от військових касалось ружей, да, то есть работа относительно коммерческих мавиков,
и других дронов, то сейчас все боятся FPV. Я вам скажу честно, что я, бываючи на фронтах, перемещаясь на автомобиле, я тоже об этом думаю в первую очередь, чтобы меня не увалил какой-нибудь русский на FPV, потому что действительно это страшное оружие, оно эффективное, это оружие. Мы начали первые использовать это оружие, научили русских, показали, что оно эффективное. Теперь они масштабировали производство, к сожалению, больше, чем мы. Мы тоже не стоим на месте, мы просто об этом не рассказываем в пабликах никому. То есть у нас ребята производят ударные дроны FPV, то есть активно это делают, то есть работа ведется, просто об этом как бы, ну, мы стараемся об этом, в отличие от россиян, не рассказывать публично, чтобы, я это говорю специально, чтобы все понимали, что мы не стоим на месте и тоже занимаемся этим вопросом, только, к сожалению, в отличие от россиян, не на государственном уровне, мы занимаемся это на уровне там частных разработок, инициатив групп команд. Теперь относительно РЭБа. Соответственно, как только FPV стали угрозой, стала задача защиты от этого РЭБа, и она очень отличается от ружей и коммерческих мавиков. Потому что FPV летит со скоростью до 200 км в час, и оператор ружьем просто не успеет отработать. То есть наши ребята, бывает, успевают это делать, то есть я делюсь, рассказываю, как это делать, но это сложно. При такой скорости успеть отработать в воздухе FPV. Поэтому мы говорим о том, что тут должны быть некие системы защиты, которые будут называться или купол, или щит, или еще какой-то формы, которые будут создавать определенный барьер, который не даст подлететь к технике или к русским. Я имею в виду, не даст подлететь русским к нашей технике или не даст подлететь к нашим бойцам. Здесь сложность вся заключается в том, что все текущие разработки РЭБа, я это пишу публично, не дают 100% гарантии. Мы над этим работаем сейчас, над защитой FPV. То решение, которое сделали ребята, потому что мы все активно общаемся, это сфера одна, рынок один, оно обеспечивает лишь защиту на 30-35%. И тут мы разошлись во мнениях, потому что я считаю, что нельзя на фронта давать защиту, которая не обеспечивает 100%. То есть их позиция, что можно дать, это лучше, чем ничего. Но я часто провожу аналогию, что никакой боец не согласится носить бронежилет, который вас спасет там, от 40% образно пулей, а в 60 случаях вы погибнете. То есть защита должна быть 100%. Мы над этим работаем. Почему нельзя сделать иначе? Я вам объясню. Россияне активно покупают аналог купольного РЭБа от FPV в Китае и ставят их на свои танки. Мы это все снимаем с трофейных танков, исследуем, изучаем. И вот, например, я дал публично в Фейсбуке рекомендации в 5 пунктах, как любой наш FPV-пилот может обойти эту защиту. То есть я помножил, образно говоря, своими там рекомендациями ее на ноль. Я не хочу, чтобы какой-то аналогичный там Сергей с российской стороны дал точно такие же советы, как проходить наши куполы. То есть защита должна быть 100%. То есть мы над этим работаем. Я скажу сразу, что есть команда офицеров с управления РЭБ Генерального штаба, которые присутствуют при всех этих испытаниях. То есть они, в том числе вместе с командами и разработчиками, все это проверяют, фиксируют. То есть вооруженные силы наши тоже отслеживают все разработки частников на предмет того, насколько они эффективны или неэффективны. А на вашу думку, на яких принципах, якщо це можна розповідати, я не знаю, просто ви самі вирішіть, має будуватися ефективна система протидії FPV? Тобто, якщо це купольне рішення поки не відповідає бажаним параметрам своєї ефективності, то його альтернатива на яких ідеях має будуватися? Смотрите, то есть система купольного РЭБа, она изначально неправильная, потому что она предусматривает, что РЭБ излучает постоянно круглосуточно. Это ведет к тому, что этот РЭБ фиксирует средства радиоэлектронной разведки, россиян может по нему корректироваться, наводиться. Это ведет к тому, что мы засоряем эфир. Представьте себе, если такие купольные РЭБы поставят, например, 10 или 40 подразделений на одном участке фронта. Мы защитим себя, но мы не дадим нашим пилотам, мы будем нашим собственным пилотам мешать летать. То есть это тоже проблема. И третья часть проблемы, что купольный РЭБ, который излучает постоянно, он требует огромных энергетических затрат. Вот представьте себе, что это уже никакие аккумуляторы там с трудом смогут это выдержать, нужно ставить генераторы и так далее. То есть правильное решение, единственное правильное, то, как делают россияне в комплексе Стриж и комплексе СЕРП. Это устройство, которое не излучает, которое находится постоянно на приеме. Она анализирует эфир, она засекает, что с какой-то стороны приближается дрон,
она этот дрон подпускает по уровню сигнала на определенное расстояние и только тогда включает глушилку в это направление, в эту антенну, на определенное время подавляет этот дрон, потом смотрит опять по сигналу, подавился он или нет, и входит опять в дежурный режим. То есть это самое правильное, оптимальное решение, но оно достаточно технически сложно реализуемое, поэтому наши как бы, ребята пытаются делать сейчас более простые решения, но они технически неправильно, я скажу. Это мы делаем, ну, скажем так, от бедности, от безысходности. От, хотів спитати таке, головне для мене цікаво, яким чином цей РЕП, ну це я думаю для більшості глядачів, особливо чоловіків цікаво, яким чином він придушує? Ми ж розуміємо, що FPV-дроном керує оператор, який бачить картинку у себе на моніторі і спрямовує туди, куди треба. Тобто цей РЕП якось цей сигнал придушує і його викривляє, вже оператор бачить не об'єктивну реальність, а викривлену. Смотрите, то есть это не тайна, потому что все россияне и мы, в принципе, работаем на одних комплектующих китайских, это все один рынок, поэтому они в своих группах все это обсуждают, то есть в этом как бы тайны нет. FPV-дрон, он делится на, как бы, на два канала, скажем так, передачи данных или управления. Первый канал непосредственно управляет самим полетом, оператор, это все делается на частоте в районе там, 900 МГц, а вторая часть этого процесса – это передача видеосигнала, видеокартинки с этого дрона оператору, это делается на другой частоте. То есть это два как бы разных приема передатчика, скажем так, в дроне. Картинка идет отдельно, управление идет отдельно. Вот. Есть разные системы управления, есть разные частоты передачи картинок. Вот. Влиять на картинку особо смысла нет, потому что ну, дрон летит, излучает, то есть что толку, что вы его будете подавлять. Это надо приемник со стороны оператора подавлять. А вот канал управления на дроне, чтобы он не принимал команды от оператора, подавлять эффективно, поэтому на это все и рассчитано, на это мы и работаем. То есть это называется самая обыкновенная глушилка, давайте ее так назовем. То есть задача этого РЭБа или этой глушилки перебить по силе сигнала, сигнал, который идет от оператора. Если вы это сделали умело, то тогда дрон теряет управление и, скажем так, летит кувырком. А це якась поширена річ чи лімітована достатньо зараз і дорога? Это самая распространенная обычная технология, то есть она бывает в двух типах. Она бывает в более дешевой китайской реализации, ну, скажем так. Китайское это условно я назову, потому что китайцы делают и серьезные вещи. Тут существуют модули, которые формируют помеху более бюджетно, более дешевая, но она менее эффективна. И существуют модули, которые формируют помеху более качественно, более плотно. Они стоят гораздо дороже. То есть мы в профессиональном РЭБе используем такие технологии, потому что они дорогие и эффективны. Ну а в маленьких РЭБах мы используем самые обыкновенные глушилки. Представьте себе, что это маленький модуль, который состоит ровно из двух частей. То есть он размером, я не знаю, с полпачки сигарет. То есть одна половинка этого модуля излучает помеху, а вторая половинка этого модуля ее усиливает. На 10 ватт мощности, 20 ватт мощности, 30, 40, 50 и даже на 100. То есть это все зависит от цены на этот модуль. Вы можете, образно говоря, купить в Китае модуль на любую мощность и его применять. Естественно, чем эта мощность сильнее, тем этот модуль эффективнее глушит. Ну и есть обратная сторона. Тем этот модуль больше потребляет электроенергії і його більше світиться для радіорозвідки в ефір. Сергій, цього тижня Washington Post написала статтю про те, що українські розробники тестують системи штучного інтелекту в безпілотниках, і в тому числі в FPV-дронах, і, зокрема, ніби як у перспективі штучний інтелект дозволить навіть у разі втрати зв'язку з оператором самостійно відстежувати навіть рухому ціль, тобто фактично людськими очима. Тобто він просто бачить цю ціль, і хоч там якісь завади, реп, не реп, він просто в неї летить, і все. Тобто навіть, якщо такі дрони будуть зроблені, то і реп, в принципі, втратить якусь таку суттєву ефективність проти таких технологій. Як ви оцінюєте таку перспективу? Наскільки вона близька? Ну і загалом, ця ідея, вона життєздатна, в принципі, чи ні? Смотрите, она очень далека от реальности, я вам скажу сразу, потому что даже современные ударные дроны Российской Федерации «Ланцет», которые стоят много денег, не имеют в полном объеме систему какого-то автоматического наведения искусственного интеллекта. Потому что на базе, скажем так, существующей там платформы, которая летит в небе, очень сложно реализовать систему обработки. У нас есть
только, по сути дела, одна такая публичная платформа, построенная на базе NVIDIA, которая умеет делать нечто подобное. Но это все определяется ценой, размерами и производительностью этой самой системы, которая может обрабатывать видеозахваты и, скажем так, интеллектуально это делать. С точки зрения управления с Земли, да, это возможно. То есть возможно, что дрон будет передавать какую-то телеметрию, она будет с видеокартинкой, и искусственный интеллект на Земле будет распознавать цели и помогать это делать. Но от управления мы вряд ли в ближайшее время сможем уйти. И поймите, что война вот технологий, она заключается в том, что мы сейчас начинаем давить русских, например, а они нас, соответственно, на определенных частотах. Что сделают россияне? Они будут уходить на другие частоты, чтобы сделать наш рэп неэффективно. Они уже это обговаривают в своих пабликах, говорят, что вот украинцы сделают купола на существующие протоколы управления, а мы, значит, уже параллельно исследуем другие частоты. Вот. Мы, соответственно, делаем то же самое. Мы понимаем, что если русские наводнят рынок глушилками, то нам нужно будет уходить на другие частоты. И вот эта вот война технологий, она ведется постоянно. То есть, с одной стороны, рэп находит уязвимости и их давит, с другой стороны, пилоты пытаются противодействовать и находят все более и более методы. В частности, вот самый распространенный метод, чтобы перекрыть сигнал глушилки, вы должны сделать более мощный свой сигнал. Поэтому начинают применяться антенны направленные, начинают применяться усилители. Это, кстати, касается и мавиков, это касается и FPV-шек. То есть тут вот идет борьба мощностей технологий. И как и мы, как и русские, я подчеркиваю, то есть нельзя их недооценивать. У них работает много команд по всей России, которые занимаются этим вопросом тщательно. И, к сожалению, я уже много раз говорил, им открыт полностью рынок Китая. То есть все вот эти вот санкции, которые делает цивилизованный мир, они не приносят результата и не принесут никогда, пока не будет закрыт рынок Китая для России. То есть там идет зеленый коридор, зеленая волна, растаможки, поставки. То есть все производители китайские ориентированы на помощь Российской Федерации. Вот даже зачастую дают приоритеты по заказам им. Поэтому для нас эта война сложна с точки зрения поддержки Китая, вот такой неформальной поддержки российских технологий. Дякую вам за такий екскурс в тонкощі радіоелектронної боротьби. Світ високих технологій. Так, Сергій Флеш, український військовослужбовець та експерт із радіотехнологій, був з нами на прямому зв'язку. І, як бачите, до купольних систем РЕП ставиться дещо скептично, Сергій, оскільки вони мають цілком очевидні обмеження, які навіть виходять там за рамки боротьби безпосередньо з ворожими дронами і можуть навіть мати якісь негативні наслідки так для своїх пташок і ускладнювати роботу своїм операторам. Але різноманіття на цьому ринку настільки велике, що я думаю, і він ще буде розвиватися, що я думаю, рано чи пізно все ж таки будуть знайдені якісь технології, які дозволять гарантувати не 30-35, а хоча б 90% захисту від безпілотників, тому що так рухається прогрес. І дійсно, ти, згадав публікацію Washington Post, і там якраз було сказано про те, що Україна стала такою своєрідною лабораторією змагань високих технологій. Ну, якщо, мабуть, ми не хотіли б стати такою технологією, такою лабораторією, але якщо вже нам довелося нею стати, то варто з цього винести якомога більше користі для нашої перемоги, і я сподіваюся, що так і буде. Друзі, на сьогодні все. Підписуйтесь на YouTube-канал «Ми Україна», на YouTube-канал «Військове телебачення України», ставте лайк, не забудьте про дзвіночок, пишіть коментарі під цим відео, у яких, можливо, якщо маєте бажання, можете зазначити якісь теми, які б ви хотіли, щоб ми розглянули. Будемо намагатися це зробити обов'язково в наступних випусках. І обов'язково чекайте наступних випусків. Всього найкращого. До зустрічі.